30 цифрових радіостанцій. Таке технічне підсилення від Івано-Франківської облдержадміністрації отримали нацгвардійці. Нині, каже командир військової частини 1241 Вадим Ліневський, рації входять до переліку найнеобхідніших речей для бійців. Саме такі засоби зв'язку, як цифрова радіостанція «Моторола», вона якраз і забезпечує, вона не дає змогу, вона більш захищена являється, ніж аналоги радіостанції, не дає можливість прослухати противнику, вона може виходити в індивідуальний ефір використовуватись, може скидати смс-повідомлення, тобто це хороші засоби зв'язку. І потреба така ще безпосередньо для полку ще дуже велика. Сьогодні я отримав 30, мені треба їх ще 300. Загальна вартість цих радіостанцій, каже голова Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Онищук, становить понад 1 мільйон гривень. Для нас дуже важливе питання зв'язку, питання захищеного зв'язку, тому що не перехоплював відповідно ворог ті розмови, які ведуться між нашими військовими. І зараз питання технологій, запровадження найсучасніших технологій на передових позиціях дуже важливо. Ми неодноразово зустрічаємося з нашими військовими, які приїжджають з передових позицій, і вони чітко нас спрямовують, щоб ми закуповували речі, які є найтехнологічніші, найцифровізованіші і найсучасніші. До слова, усі радіостанції придбані за кошти з обласного бюджету. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».